Ніна Матвієнко заспіває з Монатиком? Чим займається Гайтана в декреті? Як Микола Тищенко в Таїланді зимував? Це світське життя, яка тьосеча. Розкриємо всі зіркові таємниці. Дивіться просто зараз. Світське життя дзвонить. Я, звичайно, так, я така стрьомна. Записали все, нічого не забули. Усі зірки на церемонії «Жінка України». О, точно, треба квіти подарувати. Я вас люблю. Ніна Матвієнко вчить пісню Монатика. Цей день не весел. Скільки заробляє телепсихологиня? Чи після вашої участі у «Танцях з зірками» подорожчала година прийому психолога Наталі Холоденко? Міністр освіти виявилася фанаткою серіалу «Школа». Якщо я не встигала на серію, мала можливість переглянути на сайті. Як зірки дітей виховують? Мамочка, я більше так не буду. Батьківські збори у світському житті. На землі існує птаха. Сина, налий мені чай, пожалуйста. Какой? Ревізор у Таїланді. Волю-волю-волю-волю-рам-зам-зам. Микола Тищенко показує, як у тропіках зимував. Слон цим хоботом його обіймає. Бо він усі мавпи його обіймають. На шесть акул у Львові. Найбільша акула сьогоднішнього моменту буде називатися Катю. Всі буде розуміти, про яку Катю йде мова. Як розкошують на Галичині. Скільки вже інвестовано в кар'єру Юлі, як в співачку? Сотні тисяч доларів, півмільйона, мільйон. Голос України Ніна Матвієнко заспіває з Монатиком. Несподіваний дует можна буде побачити 1 квітня в Палаці Україна у новому концертному шоу «Вечір прем'єр» від творців «Світського життя». Там найяскравіші зірки країни представлять свої нові пісні та потішать глядачів улюбленими хітами. А перші подробиці про несподіваний тандем легендарної народної артистки та кумира молоді дізнаємося просто зараз. Хто ж править світом? Спортсменки, активістки та красуні зібралися на церемонії «Жінка року» від журналу «Єдинственне». Роздивимося номінанток. Фанівнам зовсім скоро на вечорі прем'єр на великому концерті, який влаштовує світське життя, ви заспіваєте дуетну пісню разом з Дмитром Монатиком. Як би це дивно не звучало, як вам робота з кумиром молоді? Мені не снилося навіть. Ще буду з Монатиком співати. Розумієте? Ну це боженька так управляє, що. Те, що ти навіть не думаєш, може, коли так чух-чух, щось там проскочило в голові. А що я думала? Боже, як він встигає так швидко співати, така музика. Така швидка, я ж не привикла до цього, я тільки можу лопотати язиком, а співати я так не привикла. І тут раптом мені ця пропозиція, до речі, світське життя дзвонить. Я, звичайно, так, можу відказатися. На всяк випадок, щоб там ніякого нічого. Тоня, мама, мама, ну що ви, ну чого ви відмовляєтеся? Кажу, ну ще не відмовилась, кажу, ну піду попробую. Напевно, музика Монатика подобається вашій онуці, доньці Антоніни Матвієнко та Арсена Мірзояна. Ні, маленький. Дітям подобається, то це істина, що це геніальна пісня. Вона приходить, включає запис і весь час слухає і танцює під цю музику. Я виключу, бо мені треба вчити. Тікай, я буду вчити. Вона знову включає і знов танцює. Цей день небеса. Далі не буду казати. Повернули віру, любов, світ від ран згасав. Але в цей день, це все зажило. Тільки я зависоко взяла трошки. Як правило, у дуеті артисти притираються одне до одного. Ви представник однієї школи, скажімо так, вокальної. Дмитро Монатик зовсім інший. Він уважив
і написав для мене цей приспів. Тому я йому дуже дякую, що відчуває мене, яка я є насправді. Зараз триває Великодній піст. Чи ви постоїте? Ой, дай Бог, щоб витримати. А, важко. У нас удома ті їдять м'ясо, ті не їдять. Ну так важко, розумієте, це приготувати. Тоня сварить, чого Януарій не їсть? Ну, мій же ж батюшка, не батюшка, а мій монах. Чого він не може їсти оце, що ми варимо? Тому що в нього піст. А вони ж не дотримуються, вони їсти хочуть, вони приходять все... Як в квітнику? Серед гостей церемонії легкоатлетка Юлія Левченко, акторка Ірма Вітовська та психологиня Наталя Холоденко. Наталю, чи після вашої участі у танцях зірками подорожчала година прийому психолога Наталі Холоденко? Ну, я думаю, якби я була хореографом, вона б точно подорожчала, оскільки я все ж таки психолог, поки що все залишилось так, як і було. Скільки коштує година психологічної допомоги Наталі Холоденко? 250 євро. А скільки потрібно сеансів, щоб допомогти людині? Скільки потрібно викласти, щоб... Ви надали таку повноцінну психологічну допомогу. У мене є люди, які працюють 3 роки, 5 років, раз на тиждень. Психолог – це не тільки про проблеми, це ще й про успіх, про досягнення. Тобто ви робите так, щоб люди заробляли більше? Більше заробляли, більше мали сексу, більше мали щастя, щоб всього воно було вдосталь. Окрім персональної психологічної допомоги, ви ще й проводите тренінги. І на цих тренінгах після вашої участі у «Танцях зірками» з'явилася музично-хореографічна пауза, коли ваш партнер Віталій Загоруйко вчить ваших клієнтів ще й танцювати. Як вони до цього ставляться? Я зараз танцюю на кожному своєму семінарі. Люди на це дуже позитивно реагують. Вони вірять в те, що не змонтовано, не намальовано, що ми дійсно танцювали, вони надихаються, і потім вже, коли ми пропонуємо їм потанцювати, вони з задоволенням рухаються. Мені це дуже подобається. Взагалі-то багато говорили про ваш ймовірний роман з партнером Віталієм Загоруйком, з яким ви танцювали на «Танцях зірками». Як весь цей час ваш чоловік ставиться до цих пліток, до ваших подорожей з партнером, тому що ви ніби літали за кордон вчитися танцювати? Чоловік болісно переживає з першого дня початку танців, тому що у нас була умова, коли я виходила заміж, що я не буду худнути. І ось це насправді головна проблема, ви не повірите, в наших стосунках, тому що мені завжди мій чоловік казав, для мене струнка жінка не сексуальна. На скільки кілограмів ви сходили? На 23. Не думали, що чоловік, якому не подобаються худі струнки жінки, з вами розлучиться через це? Я така стрьомна. Я взагалі нічого не боюсь. Все, що викликає в мене відчуття драйву, я це роблю. На сьогоднішній день зі мною не спілкується 90% моїх родичів. Мені нормально, мені прекрасно, як ніколи, чесно. Що їм саме не подобається? Що я стала більш свавільна. Насправді, це пов'язано з тим, що в мене просто з'явилось більше вільного часу, оскільки перехід з одного каналу на проєкт в іншому каналі мені дорого коштував. В широкому сенсі цього слова, це, до речі, вперше я про це говорю, я відмовилася від багатьох проєктів, я заплатила штраф досить великий. І на сьогодні, замість того, щоб проводити консультації, я півдня хожу до косметолога, на каток, на танці. Ну, це не подобається, тому що раніше я багато працювала, організовувала сім'ю, варила борщ після зйомок. Зараз я цього не роблю. Ірма, сьогодні ми зустрілися на премії від жіночого журналу. Ви взагалі журнали жіночі читаєте? Рецепти вирізаєте? Так, я готую вдома і чесно користуюся. У мене є вирізки з деяких журналів. Яка фірмова страва, Ірма Вітовська? Місяця два я обожнюю, хвора на всю голову, салат з тунцем. Це дуже смачно. Берете черрі, берете айсберг, відварюєте парений кабачок. Варений. Угу. Ну, в пароварці можна його, або приварити трішки. Тунець, баночку туди так
креветки і фета. Записали все. Ви розриваєтеся між домом, роботою. У вас в родині першачок. Мамі першачка, як правило, не солодко. Хочу подякувати своїй няні, яка є викладачкою за фахом молодших класів. І вона, в принципі, взяла на себе більшу частину освітнього процесу з Орестом. Пані Наталя, я вас люблю. Все ж таки на маму теж багато покладається спілкування з вчителями. Батьківські збори. Все це встигається? Як батьки інші сприймають, коли вони зрозуміли, чий Орест син? Ні, ви знаєте, слава Богу, в Україні минає оцей культ втрачання свідомості від людини з телевізора. Знаєте, я так вдячна цьому, тому що я пам'ятаю, коли знімалося цей славнозвісний мій проект Лесі і Рома, мені було важко зайти в маркети. Так, звичайно, я користувалася цим, мене возили безплатно таксисти, тому що вони везуть саму Лесю. На базарі віддавали за даром харчі, я просто мала не працювати ще років 3 і взагалі не знати, звідки що береться, користатися тільки тим. Але воно і вантажило, тому що, Кать, ну, ти знаєш, настрій буває різний. Або відпочинок. Для мене це жахливо. Стоїть тема відпочинку до сих пір. В яких країнах ви відпочиваєте? Де знаходите місця, де немає українців? Українці є всюди. Цього року ми бачили одного українця на великий готель. Ми були на Хайнані. А минулого року ми були на Тогіанських островах, українців там взагалі не було, так що все окей. Ви знаходите дуже віддалені острови. Хайнань – це Китай, туди ще українцям долетіти. Це тільки перші українці відкрили туди, тільки і ми скористалися тим, поки всі ще туди не полетіли, ми швиденько полетимо перший раз туди, а потім будемо шукати нові. Чоловіче плече українському жіноцтву ведучий урочистости Олександр Скічко. Олександре, зовсім нещодавно відгриміло 8 березня. Це було останнє 8 березня. Більше 8 березня в Україні святкувати не будуть. Взагалі, ви, можливо, з хлопцями ведучими якось цю проблему обговорювали, що як так хліб забирають? Це має бути якийсь анонімний клуб ведучих, я так розумію. Де ми... Хлопців! Слухай, якщо тобі Юра каже, що він кудись ходить і ми десь збираємося в анонімному клубі, то це неправда. Такого не було і дізнайся, куди він ходить. А з приводу 8 березня, то мені здається, що все одно будуть продовжувати святкувати, назвемо це День весни. Коли ти довгий час у відносинах, то це така лампочка Ейнштейна, яка спрацьовує, і ти розумієш, що, о, точно, треба квіти подарувати. Цього року, наприклад, в мене був абсолютно сімейний подарунок на 8 березня. Я готував сніданок у вигляді штруделя з вишнями, який, відверто кажучи, я ніколи не готував. Вдалося? Так. Ну, так... Вона сказала, я сподіваюся, що не обманює. Взагалі-то ти майстер сюрпризів. Не знаю, як буде далі, але перший рік у шлюбі ти намагався свою дружину дивувати. На 14 лютого якийсь перформанс у планетарії. Насправді нічого такого особливого, якщо чесно. Винайняти планетарій, накрити там стіл, вімкнути зорі. Там ти навіть обираєш заставку, яка має бути в той момент, коли ви заходите. Які зорі? Тому що зорі є різні. Ага. Тобто ти вибираєш ще частину світу, яка над тобою буде світитися. Тих на Юпітер будемо дивитися чи на Марс? Роблячи подарунок на 14 лютого чи на 8 березня, ви розумієте, що на цілий рік ви отримаєте депозит, який потім можете використовувати, і вашій сім'ї буде злагода і благополуччя. В тебе, як у ведучого минулорічного Євробачення, не можу не запитати, як тобі цьогорічний вибір України. Меловін, який поїде представляти Україну в Лісабон. Я думаю, що Меловін непоганий варіант. Чесно, ну, по моїм прогнозам, то він має отримати хороше місце. Мої особисто. І Україну знову прийматиме Євробачення. Я на це натякаю. Голосуйте за Меловіна, будь ласка. Приїдь Євробачення до України знову. Дайте нам роботу в травні.
Юлія, ви одна з найвродливіших українських спортсменок. Чи багато залицяльників? Можливо, в соцмережах, можливо, знаходять ваші номери телефону. Так, бувало і таке, але так, але звичайно, більш за все це соцмережі, це завжди якісь прямі питання. Які питання? Кликали заміж. Але я вважаю, що в 20 років я ще не готова бути жінкою. Виходь за мене заміж, без прелюдій. Так, так, просто привіт і виходь за мене. Дуже лаконічно, дуже стисло і все як треба. В вашому виді спорту вага має значення як ні в кого, тому що чим ти легший, теоретично, тим вище ти стрибаєш і тим вище перешкоди ти долаєш. Що не їсте ніколи, взагалі, можливо, з дитинства? Як би це прикро зараз не звучало, але я їм усе. Іноді дуже я себе ругаю за це, дуже злюсь, але я просто розумію межі, з які мені не потрібно виходити. І коли я з'їла щось солоденьке, то розумію, що треба зробити паузу, треба попити водичку цілий день. Таке буває. Ну, таке буває, але дуже рідко, тому що спортсмену потрібно збалансоване харчування. І всього потрошку нам можна. Сьогодні ми з вами зустрілися на жіночій премії. Не можемо оминути тему краси. Ви виступаєте у дуже короткій формі, де повністю видно кожен м'яз вашого тіла. Як доглядаєте за шкірою, за обличчям, за тілом, щоб все було підтягнуто, красиве, красивого кольору? Ми дуже часто тренуємося за кордоном, і це якісь сонячні країни, тому засмага завжди є. Тіло підтягнуте, тому що тренуємось, і уходимо у спа, це як і для відновлення наших м'язів, так і для нашої краси. Пристрасна та гаряча. Оголює душу на сцені жіночої премії співачка Таяна. Тетяно, з приходом весни ти вирішила сісти на дієту під наглядом професійного дієтолога і скинути 5 кілограмів. Можливо, в мене погано з зором, але де ті зайві 5 кіло? Я завжди експериментую. Мені хочеться в цей раз спробувати довести своє тіло до ідеалу, але з допомогою професіонального дієтолога, тому що, оскільки я дуже емоційна, я завжди заїдаю всі емоції якісь солодким, і от в цьому мій великий мінус, тому що я можу місяць триматися, там, знаєш, бігати, займатися спортом, прийти до своєї форми якоїсь там ідеальної, як на мій погляд, і потім за декілька днів набрати все назад. Тому мені потрібна саме людина, яка допоможе і буде мені вночі казати: Таня, не можна їсти горішки зі згущеним молоком. Ось чим ти грішиш. Горішки зі згущеним молоком – це те, що є завжди в твоєму холодильнику. Ні, якщо б було, то я вже була б, знаєш, така дуже велика. І от я отримала нагороду M1 Music Award, і я собі дозволила якби побалувати себе горішками. Потім після Євробачення теж дозволила собі побалувати. Їдала стрес. Їдала стрес. Ти займаєшся спортом і достатньо багато бігаєш. Скільки кілометрів пробігаєш зараз? Зараз я бігаю 10 кілометрів, але не кожного ранку. В середньому 6-7, а раз в тиждень 10. У холодну пору року ти не бігаєш, тому що це може зашкодити голосу і твоїм майбутнім виступом. Потрібно, щоб було мінімум 6 градусів тепла. Тобто, якщо в мінус не бажано бігати, а так до 6 можна. Твій брат кондитер. Як, враховуючи такі родинні зв'язки, можна взагалі худнути, сідати на дієту, не їсти солодкого? Я тобі більше того скажу, в мене не один брат кондитер, а двоє, тому що вони близнюки, і вони обидва готують постійно, але слава Богу, що я живу не з ними. Вони тобі передають тістечко? Не передають. Чи обличчя Кабміном? Свою нагороду на сцені отримує міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Пані Лілі, вітаю вас з нагородою «Жінка року». Чи не горять у вас щодня щоки?
вуха, чи не гикається вам, тому що щодня школярі, студенти, їх батьки згадують кого? Міністерство? Тому що ЗНО, несподівані канікули, прикручування газу у школах, холодиць, у всьому цьому винять кого в першу чергу? Міністра. Гаряча інформація з полів є щодня, тому що мій чоловік працює у звичайній школі, дуже великій школі, в якій занадто багато дітей, бо школа в новому мікрорайоні Києва і терпить усі ті труднощі, які сьогодні терплять звичайні школи. І без сумніву, щодня я чую, як внизу інтерпретуються деякі рішення Міністерства освіти, які є проблеми. Це мені дуже допомагає. А як вашому чоловіку працюється у звичайній школі? Тому що всі, звичайно, знають, що він чоловік міністра освіти. Йому приходять його колеги, кажуть, передай своїй дружині. Таке теж буває. У мене ще мама працює в системі освіти. Тут ще складніше, тому що чоловік, принаймні, знає, в нас вибудовані певні межі, коли зі мною, в якому стані можна про це говорити. Тому що в мене мусить бути хоча б якась територія особистого простору, хоч на якийсь час. А мама отримує наказ від багатьох-багатьох людей, і коли телефонний дзвінок, вона змушена виконати все те, що її просили люди. Нещодавно на екрани вийшов серіал «Школа», де висвітлювали всі проблеми всередині школи. Діти, вони як тварини. І їх треба щодня дресирувати і щодня нагадувати їм, хто вожак. Я дивилась цей серіал. Весь. Якщо я не встигала на серію, а так було майже щодня, тому що я приходжу просто з роботи пізніше, я мала можливість переглянути це на сайті телеканалу, відповідно, у вихідні дні. Для чого я це робила? По-перше, серіал, він показує те, як суспільство бачить школу. І для мене є одне позитивне відкриття, що, на щастя, у школі виявились не всі вчителі поганими. На щастя, у школі є різні стосунки. На щастя, показано, як можна все-таки спілкуватися і знаходити взаєморозуміння. І я думаю, це той шлях, яким має іти цивілізоване суспільство. Як порезумував у Таїланді однорічний син ревізора Миколи Тищенка? Чому подружжя з рок-гурту The Hard Kiss запровадило жорстке табу на гаджети для свого сина Дані? І які колискові співає своїй 8-місячній доньці Гайтана? У когось зірок підростають справжні вундеркінди? Як виховують та розвивають своїх нащадків знаменитості? Дивіться у нашому спеціальному сюжеті. До ре ми. Музика з пелюшок. Восьмомісячна донька співачки Гайтани опановує нотну грамоту. Це дуже кльові такі речі для дітей. Вони допомагають розвивати усіх напрямках і вчити алфавіт, і вчити деякі звірятка є. На чверть конголеска Сапфір Ніколь росте ще й справжньою поліглоткою. Удома лунають як мінімум три мови. Англійська, руська, українська, тому що наші бабусі, вони читають книжки українською обов'язково. Я розмовляю з нею руською, іноді англійською. Мені здається, якщо ми будемо їздити до Конго, то вона буде розмовляти і французькою також. Зірка в декреті. Гайтана відмовилася від нянь і весь свій час присвячує донечці. Я намагаюся жити і виховувати так, як мені підказує серце, розум, материнський інстинкт. Але Комаровського я читаю, мені мама подарувала книжку. Як лікар прописав, у сонячному Таїланді перезимувала родина телеревізора Миколи Тищенка. Під пальмами оздоровлювали малого Давида. Він, коли спав, трошки посапував. І нам порадили лікарі поїхати в країну, чому ми так довго були в Таї. Там клімат субтропічний.
І після двох місяців, скільки ми там були, все пройшло. За перший рік свого життя Тищенко-молодший уже побував у 5 країнах. Екзотики надивився. Слон цим хоботом його обіймає. Ну, він усі мавпи його обіймають. Ну, взагалі, я так переймалася, щоб він там якусь інфекцію не довіз. Маленький був слоник, слоненятко навіть маленький. Батько є батько. По татку і дитятко. Повноцінні тренування щодня. І плавання, і повзання. Спортивні здібності батька передалися Давидові у спадок. Давид, як ми робимо зарядку? Він буде показувати, що він ручки який піднімає. Ти виростеш великий, ми завжди кажемо, він як тато, так мускули вкаже. Так, і він так робить. Ти бігаєш до мене. Круто! Ти катаєш себе на горках. Із тропіків у сніги. Лідери гурту «Хардкіз» загартовують свого дворічного сина в українському Буковелі. Відпочинок активний, ані секунди спокою. Я вже котрий раз беру з собою книгу, журнал і ні разу його не відкриваю, тому що мені просто некогда. Хочеться провести час з малим. Сина, налий мені чай, будь ласка. Який? Чорний. У молодої родини все за планом. У 4 Даня піде в садочок, а поки відвідує спеціальні підготовчі заняття. На розвивашках вони в основному складають різні пазли, фігури, конструкції. Вони учать. Є теми, наприклад, там сьогодні теми у нас лісні животні. Навчайся та без фанатизму. Ранній розвиток має бути рухливим. Для дитини в такому віці важливо бігати багато. Тоді він буде здоров, он будет хорошо спать, хорошо кушать. То есть усаживать его, конечно, за какие-то занятия сейчас, ну это кощунство. Хто спортом займається, той сили набирається. Мама здесь сидит, мама смотрит, иди туда. За свого 3-річного футболіста вболіває солістка гурту «Не ангели» Слава Камінська. Ми віддали Леонардо для того, щоб він краще комунікував з дітками, тому що все-таки тут якась відповідальність у них з'являється, у них з'являється командний дух. Без відриву від сцени співачка виховує сина і доньку погодок. Педагогічний підхід артистки доволі щадний. У моєму дитинстві, наприклад, мама заставляла мене ходити в музикальну школу, вона заставляла мене ходити і на театральні курси, і акробатика, і танці. У мене було все. Над своїми дітьми я так здіватися не буду. Спорт за розкладом, а гаджети за покликом душі. Слава зізнається, в її родині підростають діти цифрового покоління. Планшети дуже люблять, там розвиваючі ігри, розвиваючі там загадки, якісь сложення, вичитання, умноження. А от син Миколи Тищенка прагне пізнавати світ не віртуально, а реально. Я особисто давав йому свій телефон, але він подивився і не проявив ніякої уваги. Мультфільми йому не подобаються, у нього тільки там дві пісні, які він полюбляє. Рам-зам-зам, він рам-зам-зам, танцює. Рам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Даня, у тебе є телефон? Да. Як це да? Який у тебе є телефон? Синій телефон. Ну, це неправда. Навчена гірким досвідом. У родині рок-музикантів віднедавна табу на будь-які гаджети. Це удобний момент, щоб відвлечь ребенка в машині, или там в ресторані, или в кафе. Но когда я поняла, що у мене ребенок без мультиків не їсть вообще, мені це страшно не понравилось, поэтому Даня сейчас мультики не смотрит. На землі існує птаха, кукабара, кукабара не співає, а хохоче кукабара. Навіщо мультфільми, коли мама розважить як найкраще? Я якісь казки вигадую, щось придумаю таке собі, яких навіть і нема. Щось розказую їй про Африку, як ми познайомимося з дідусем, які у Африці смачні манго. Ще той не ангел! Слава Камінська і хотіла б зробити виховний процес суворішим. Та відмовити дітям не може ні в чому. Пішла домой, нужен какой-то воспитательний процес. Ну а як я можу на них злитися? От він підходить, або Лаура підходить. Мамочка, я більше так не буду. От завтра я проснусь і не буду більше огорчати маму. Ну що можна зробити? Драм-гурток, гурток із фото. Чим тільки не намагаються наповнити життя своїх нащадків зіркові татусі й матусі. Зрештою, всі сходяться в одному. Головне для дитини – це батьківська увага та любов. І не лише до 3 років, а й в будь-якому віці. Якщо
ну ви бажаєте зробити своєї дитини якогось там вундеркінда, ну я вас попереджаю, що це не трапиться, тому що дитина розвинається так, як вона бажає. Головне, що ми робимо, це приділяємо час. Саме важне для ребенка – це, наверное, общение з ним. Дані дуже повезло, тому що з ним розмовляють круглосуточно. Мама, папа, бабушка з дедушкою, одні, там, вторые. Каждый дає йому щось своє. Головне, щоб серце було спокійне, щоб вона була здорова, щоб вона була впевнена в собі. Просто жила це життя спокійно, без стресу. Пока. Далі. Чому на сцені ви, а Загорецька я? Що ти сказав? Це мій чоловік. Білий вель, он білий вель. Заручились, не забарились. Дожалі, пацана. Яким буде весілля співачки та гумориста? Ти справжній єврей, одеський, розумієш, починаються вже торги. Екстремальна медова відпустка. Можна загубитися, можна бути і вбитими навіть. Багато різного може трапитися в Мексиці. Нашестя акул у Львові. Найбільша акула з сьогоднішнього моменту буде називатися Катю. І всі будуть розуміти, про яку Катю йде мова. Як розкошують на Галичині? Скільки вже інвестовано в кар'єру Юлі, як в співачку. Сотні тисяч доларів, півмільйона, мільйон. Шоу-бізнес гуде, зіркове весілля буде. Співачка Мама Ріка нарешті отримала пропозицію руки і серця від свого бойфренда-гумориста Сергія Середи. Як та де планують побратися львів'янка Юдисит? Ми зустріли наречених на помпезному заході у місті Лева. Акваріум з акулами, сотні рідкісних орхідей, мавки та русалки. На площі Ринок у Львові відкривають новий ресторан 36 По. 5 поверхів галицької розкоші готові дивувати перших гостей. Відкриття ресторану на площі Ринок з акваріумом, з акулами у Львові. Це вже, в принципі, все сюрреалістично. Ну, кого як не зірок Ліги сміху Загорецьку Людмилу Степанівну запросити вести цей неймовірний захід. Красава. Вмієш публіку завести. Ну, правильно, працює цим MC в нічному клубі. Давай. Яку костюмерну ви обікрали, щоб такий мати вигляд? Потрошки пройшли, щось відбирали, да, щось нам підходило, міряли. Образи кого ви сьогодні втілюєте? Я Юзеф Понятовський, це маршал наполеонівської армії. Це дядя. Це Дмитро зі стулом. Він грає сам у ролі самого себе, одним словом. У мене до вас риторичне запитання. Як вам працювалося з вашим тренером Юрієм Горбуновим? Дуже файно, дуже хороший мужик нам попався. Дуже ми його любимо. А тому ми і не пішли. Все, ми більше не будемо грати в Лізі сміху, тому що без Юрія немає Загорецької. Вас багато разів питали, хто ж така вона, ця Загорецька Людмила Степанівна. Вас щоразу різні відповіді. Але скільки жінок вам зателефонувало після того, як ви стали відомими, зі словами «Дякуємо вам за славу». Скільки жінок з прізвищем Загорецька і з ім'ям Людмила і по батькові Степанівна? Одна нам казала, чому на сцені ви, а Загорецька я? А де ви її зустріли? Чи вона зателефонувала? А от на виступі. Ми виступали тут, у Львові. Вона прийшла і влаштувала такий невеличкий скандал до нас. Але чому назвали саме Загорецька Людмила Степанівна? Це реальна жінка? Коли була перша репетиція нашої команди, ми сиділи напроти її кабінету. Загорецька? Ну, там ми змінили трошки прізвище, щоб не ламати долю людині. Людмила Степанівна її звати. Але вона була не Загорецька, а? Загорецька, а Закалюжна. Можете їй передати привіт. Закалюжна Людмила Степанівна, привіт. Ви завідувачка складом в цьому гуртожитку Національного університету Львівська політехніка. Вам вітання. Вашу честь була названа наша команда. Але ви за калюжами, ми за горами. Широка галицька душа вітає гостей особисто власник ресторану. Львівський бізнесмен і депутат Григорій Козловський з родиною. Вау!
будувався ресторан, акули, які тепер живуть у акваріумі, жили в акваріумі в Голландії, в Амстердамі. Чекали на те, поки побудується ресторан. Вилітали, їх провідували. Ні, Кать, каюсь, не їздив. Я боюсь Голландії, це дуже вільна країна, тому я з ними познайомився у цьому ресторані. Ми ще імена їм не придумали, на жаль. Да, до речі, можемо сьогодні разом придумати. Нехай одна буде Катя. Найбільша акула сьогоднішнього моменту буде називатися Катю. І всі будуть розуміти, про яку Катю йде мова, да? Хіба я така велика. Красива, не така велика. Вас можна привітати? Ви одружилися у романтичну дату 14 лютого, зовсім нещодавно. Яким було весілля? Дуже скромно було, дуже тихенько, 8 чоловік, без музики, без артистів. Зараз піст, а ми дотримуємося традицій, особливо наш тато в нашій родині. Ви взагалі чекаєте на поповнення в родині? Я вас хочу привітати з цим. Коли і хто народиться в вашій родині? Все ви, Катю, бачите, все ви знаєте. Хто народиться, у нас тато каже, що він як художник, і в нього дуже красиво виходять дочки, тому чекаємо ще одну доцю. Кажуть, щоб дівчат народити, треба більше часу, зусиль і любові. Ну, любові і часу ми приклали багато, так що ми надіємося, що це буде дочка. Відомо, що Юля записує пісні на студії Потапа. Потап пише українських пісень спеціально, ексклюзивно для Юлі. А я закохана, навіщо ти з'явився, гість непроханий. Скільки вже інвестовано в кар'єру Юлі, як в співачку? Ну, не так багато, як цей ресторан. Сотні тисяч доларів, півмільйона, мільйон гривень чи доларів. Ні, Кать, ну, все набагато простіше, все набагато скромніше. Я би, напевно, стільки не дозволила. Краще збудувати такий гарний ресторан, в якому будуть смачно їсти і проводити час люди, ніж вкладати в такі речі. У нас немає амбіцій, ілюзій, у нас все по-скандинавськи, як кажуть у нас у Львові. Вау, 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 вау. Весіллю буде? Співачка зі Львова Мамаріка та гуморист з Одеси Сергій Середа оголосили про заручене. Гірка. Настя, Сергію, зовсім нещодавно вас були заручені. Як це було? За яких обставин? Дожали, пацана, да? Я сидів місяць в гаражі, без їди, води, прикований к стулу. Ну хто його дожимав? Давай чесно, я інколи підкидувала дровішки, знаєш, щоб воно горіло і так намікало. Кольцо у мене вже лежало, ну місяця три, воно у мене вже і, просто знаєш, було. І він мені не сказав, про це знали його батьки. І було дуже весело, коли ми сидимо, і Настя, як завжди, це невзначай. Вітя Оксані теж пропозиція зробив. Я такий, да ти що, молодець. А сам сижу, думаю, блін, знала би ти, що кольцо лежить в тумбочці. І я постійно, коли куди-то уїжджав, там на корпоративи або ще куди-то, я такий, ні, треба забрати себе. Ну, вдруг увидить, блін, я постійно... А я нишпурка, я могла його знайти. Це було, звичайно, сюрпризом. Абсолютно нічого не підозрюючи, приїжджаю додому. У мене були речі, мені треба, щоб ти допоміг підняти. Він дуже довго мешкався. Відкриває двері, а в мене там абсолютна казка. У мене викладені свічками, просто доріжка. Через всю квартиру. Я не знаю, скільки свічок було, кілька сотень просто. Він каже, що він спалив собі пальці, доки він їх запалював. Я тут готуюсь, мені дзвонять. Ну що, ти де? Ти виходиш мене зустрічати чи ні? Я думаю, знала би ти, чим я тут займаюсь, блін. Не боялися пожежі вдома наробити таким чином? Ну, ніхто ж не застрахований від цього. Головне, щоб произвести впечатлення. Мій мозок не подавав мені жодних сигналів. Я клянуся, я кажу, що сталося? Чому свічки? Чому? У нас якась дата, що відбувається? Я розвертаюся, чувак стоїть на коліні, і в мене сльози. Потім довго свічі тушили. Сам ще був там пікантний момент, звичайно, після цього. Ну, вибачте, як при таких свічах. Мили посуду. Да, мили посуд потім. Голяка. Покажи обручку. Ми не маємо права називати, ну, тому що це буде реклама, але це, кстати, було зроблено в Львові. І навіть якби він мені подарував просто кільце зі штор, витягнув просто. Це був первоначальний варіант. Потім була ще, знаєте, проволока від шампанського. Ну, я довго перебирав, потім до ні, треба все-таки. Прекрасно, я в захваті. Навіть згадав з розміром. Я написав тим ребятам, які роблять кольця, я говорю, як?
Они говорят, найдите у нее кольцо и померите. Я говорю, она не носит колец. Они такие, ну, тогда это усложняется. Я такой, блин, что делать? Мы сидели, и я так, ну, перебираю. И потом начинаю под мизинец. Под мизинец, все пальцы под мизинец. Такой, ну, чтобы приблизительно понимать. Вот жучка. Ми у Львові, майже на твоїй батьківщині, ну, на Галичині. Батьківщина Сергія – Одеса і галичанські весілля. І південні одеські весілля, дуже гучні, з великою кількістю людей. Яким буде ваше весілля? Ви вже зрозуміли? Дату призначили? Яка там дата? Я взагалі, оце білий вель, он білий вель. Це все не про нас. Я взагалі не уявляю, як це, ну... Чоловіка вернулася, все насыпать, знаешь, как свадьба, которую мы хотим, она будет где-то на острове на каком-то. Хоча я не випиваю, але я вирішила, що в цей день я вип'ю, можливо, навіть нап'юся, це буде якесь сексі в'язане коротке біле плаття на пляжі, голі босі ноги. Но при этом мы же все-таки как бы должны чтить традиции, поэтому женщина с начесом и папкой, она как бы, мы ее привезем. Да, да. А голубці? У третій годині ночі. Що, на Шрі-Ланці голубці не зможуть зробити, я вас умоляю. З островом вже визначилися. Там або Балі, або Шрі-Ланка. Ілі зміїний тут, знаєте, типу. Я бачу, що їх справжні євреї одеські, розумієш, починаються вже торги. Оху, ти дуан-беру, то сьогі кусом бідітай. Оху, ти дуан-беру, то сьогі кусом бідітай. Після весілля, на якому ми були серед запрошених, ви поїхали у тривалу весільну подорож. Напрямом обрали Мексику. Чому саме Мексика? Питання було просте. Там є рожеві фламінго. Я сказав, є рожеві фламінго, тоді я їду. Це таке питання було просте. Ви бачите, рожевий колір, вона просто його полюбляє. Рожеві фламінго мешкають і значно ближче, ніж Мексика. Просто нереально було важко, коли я сказав в Мексиці, я впевнений, що вони там є, а коли приїхав, такі запитав, там є десь рожеві фламінго? Ми знайшли під кінець, десь за 3 дні до нашого від'їзду, ми знайшли справді рожеве фламінго, вона побачила їх в реальному житті, це було дуже прикольно. Туристам не радять і навіть забороняють туристичні агенції подорожувати сам машиною Мексикою, тому що можна загубитися, можна бути і вбитими навіть. Багато різного може трапитися в Мексиці. Як ви подорожували? Чи не боялися? Ні, я не боявся, бо я з дружиною їхав. Там питання дуже просте. Що ти сказав? Це мій чоловік. Канкун, Плая-де-Кармен, Рівєра-Майя. Ми були в Чеченіці, ми бачили піраміди, ацтеків, майя, крокодилів. Куди ми ще були? Фламінго. Ми були в найкращому місці Коко-Бонго. Це клуб. Якщо ви були в Мулін Руш, то Мулін Руш просто нервував. Курить після того, якщо що можна побачити в Кокобонго. Це такий клуб, нереальне шоу, яке відбувається 24 години. Ти не знаєш вже, скільки можна знімати. Це неможливо просто. По-справжньому сімейним видався цей світський тиждень. До зустрічі наступної суботи в ефірі. А 1 квітня чекаю вас на грандіозному музичному шоу «Вечір прем'єр» з Катериною Осадчою в Палаці Україна. Тіна Кароль, Оля Полякова, Монатік, Сергій Бабкін, Настя Каменських та інші найяскравіші зірки країни вже готують свої нові пісні. Квитки можна придбати на сайті karabas.com. Будьте першими, хто побачить наш вечір прем'єр. До зустрічі!